Pasando. Я вас зараз попереджу. Неуважительным отношением. Вы помиляете. Еще раз помиляетесь. Откроете, я вам кажу, пункт 11.2. Приедете в дом, съездите в лекарню, приведете, пишите в лекарню. Приедете в лекарню, будете дома, откроете правила, без звонки в интернет. Подивитесь пункт 11.2. Все должны в правом ряду есть? Цілу неділю попереджали, попереджали. Газета, да, согласен. На попередження. Ні, ну слухайте. Ну, по-перше, я звернув увагу на все. Але це стосується в першу чергу всіх трас, так. Але ж в даному випадку була людина на цій. Тобто співробітник стояв на дорозі. Він на дорозі стояв. І ваші ж співробітники це бачать і все. Ну, так от воно і є. Ну, я не розумію цього, понімаєте? Ну, якщо правило, то вже бути, знаєте, прискіпливим, то вже, ну, до всього. Ми ж, ну, згодні, що людина стояла, співробітник стояв на правій полосі. Тобто, у вас є вільна полоса. І отак. Пан Луді, у вас є вільна права смуга. Ну, права смуга не була вільною, тому що, ну, дивіться, людина і ходить, і ваш співробітник стояв. Ну, є вільна права смуга, але в даному випадку вона не була вільна повністю. Ну так воно і є. Так що, ну, я, ну, вважаю, і ви вважаєте, і ви ж розумієте. Не відпустіть з попередженнями, я більш грибу просто. Да. Шановні, ви так могли перестроїтись праву смузі. Якщо вам є перешкода в правій смузі, ви тут могли перестроїтися в ліву смузі. Ви що ви зробили? Ну я розумію, ну так відпустіть зусне попередження, ну що ж ну, не передбачає дана стаття усне попередження. Ну добре, ну попередьте так без статті. Попередьте так без статті. Я ж не кажу, що я не порушив. Я кажу, що да, я порушив. Але стояла людина, ваш повідомлення у правій полосі. Розмовляв там з водієм.